Так о 10-й ранку виглядає вулиця Соломії Крушельницької. Таксист Павло Мартиняк розповідає, від ранку об'їздив майже всі мікрорайони Тернополя. Бан, дружба, та всюди, в принципі, був. Ну, двори взагалі не почищені, ну і дороги таке воно, можна сказати, що і не чищені. Якщо дві смуги не почищені, то ясно, що ну, утворює, бо одна смуга виходить, а не дві. Всі з'їжджаються, тому і пробки утворюються. Тернополянин Василь сам розчищає сніг біля будинку на вулиці Крушельницької. А то ви не бачите, ну, що а купа де? За тих вод, що не можна, техніки немає ніякої. Тут мали ви почистити, техніка є, є прибиральна техніка, де ж воно все? Мене попросили прибирати, колега допомагає. Та тона вже є, ось, тона снігу. А це вулиця Руська. Водійка Оксана каже, до Тернополя приїхала з села Петриків. Я їхала центром, почищена дорога, і більше я ніде не проїжджала. В Петриках, село Петрики, там не почищено. Театральний майдан від снігу очищають трактором. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, чи очищають вулиці міста. Ну там на Новому Світі, на Чехово, то там щось не чищено. От тут на площі почищено. Біля бібліотеки почищено. Якісь місця є чищені, якісь не чищені. Я думаю, що треба більше тротуари чистити. Я, наприклад, їхала на роботу з дружби, то там дуже так все, тротуари не почищені, дорога так більш-менш. Як працюють комунальники під час снігопаду, розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Це ми почистили там, де є маршрути громадського транспорту. На даний час маршрути зачищені, після цього, от зараз вже друга зміна, працює, зачищаємо другорядні вулиці, а також дочищаємо кишені громадського транспорту. Сказати відверто, на даний час ще всі не зачищені, але дочищаємо. Якщо така велика кількість снігу, то ми складуємо біля на прибордюрній кромці біля дороги. Ми очікуємо найбільшу проблему в середу. В середу обіцяє дощ з мінус 10 температура. Якщо так дійсно буде, то фактично справитись буде неможливо, тому що всі дерева, це буде суцільний крига, обрив дротів, все місто буде суцільна ковзанка. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.